Ви запитали, що ми подарували мамі да. Росіті. Сьогодні найкращий подарунок зробив наш син. Він сьогодні вперше сказав: мама і тата. Клас. Так, уявляєте, на 8, на 8 березня зробити дитина, ось через два мі... тижні буде 10 місяців малому. Вже сьогодні, вперше в житті, сказав мама і тата. А тиждень тому вже бігати. пішов, нічого пішов, тримається ще за поручні, тобто сам поки не той, але коли отак іде, і за поручні тримається, це означає, що зовсім скоро вже буде бігати. Угу. Так що у нас весело.